коли б ми натомість навчились прислухатись до буття серця, до почуттів. Далеко менше в житті було б страждання, і світ навколо став незмірно краще.
зовнішнім виглядом матері, все було зрозуміло і без слів. Опухле обличчя, брудне волосся. І це жінка, яка завжди доглядала за собою. Пристрасть до алкоголю матері з'явилась, коли мені було 10. Батьки розлучались, багато сперечались, кричали одне на одного, ділили мене і квартиру. Батько регулярно йшов з дому, грюкнувши дверима. Мама залишалась сидіти на кухні з пляшкою коньяку. Потім батько переїхав, а мати довго не могла прийти до себе. Пила майже щовечора. Якось раз вона рішуче грюкнула долонею по столу і сказала: «Досить! Пора починати нове життя!» Я зраділа. Але вже наступного вечора вона знов прийшла додому п'яна. Я люблю її! Але разом з алкоголем ця любов давно згасла. Алкоголь відібрав у мене маму. Та інших відпускати без драм. Я обіцяю взятися за улюблену справу і довести її до кінця. Обіцяю поступати правильно і при цьому не відчувати себе винною. Обіцяю берегти себе. Я обіцяю собі бути сильною і не чекати, поки закінчиться шторм. Я обіцяю собі бути щасливою, незважаючи ні на що. Обіцяю! Мені сказали, він тут більше не працює, що приходити не треба, але мені було начхати. Я відчувала, що він там. Я це ось тут відчувала. І я по місту стала ходити одна. Одного разу навіть ночувати не прийшла. Забилась на якусь лавку і сиділа там. Я його побачила. З нею. З тебою цією! Вони йшли, трималися за руки. А коли дійшли до під'їзду, він її обняв і поцілував. Мені раптом захотілося померти. Захотілося не жити чи не пам'ятати. Я навіть не плакала. Просто стояла і дивилась, і думала: «Мамочку, мамо, забери мене звідси, забери!» А потім така слід мене взяла,
я прийшла, дівчат зібрала, лаху трудну кажу, провчити треба. Ми її 2 дні біля того під'їзду чатували. Я її запам'ятала, лаху трудну, хоч і темно було. А потім, ну, підемо поговоримо, сказали. І там, за гаражами вже, ми не хотіли, щоб все так. Це не спеціально було. Я просто за волосся її тягала, а свій капульку її розтряпала. Це Настя її каблуком по голові. Я не знала, що все так буде. Я не думала, що вона виявиться такою слабкою. І не було ніякої попередньої змови, як тут кажуть. Ми не хотіли її в кому. Не хотіли її особливої тяжкості наносити. Це все слідчий Прокопенко так написав. Вона ж не вмерла врешті-решт. Вона виживе, вийде з коми. У її батьки гроші багато, вилікують її. А мені тепер через неї на зоні сидіти, так? А в чому я винна? Просто я Віталіка любила. Просто хотіла, щоб ми з ним гуляли, чай пили. А потім він підійшов би і сказав: Ксюха, ти найприкольніша дівчина на землі. Виходь за мене заміж. Тому що їй це, може, ще десь раз скажу, Стебіці! А мені, це ще хто скаже? Я не хотіла її в ком, я нікому, нічого такого не хотіла. Просто хотіла, щоб сватою, і з цукерками, і щоб всі наші дівчата йшли і заздрі. Просто така мрія. Хіба у вас немає мрії? Хіба це чесно руйнувати мрії людини? Хіба це справедливо? А шпилька, яку подарував Віталій, у мене в камері зламалася. Тільки на мостинки залишилося. На підлозі прозірвані сторінки недомовлених фраз. І тобі здається, що все це таке цінне. Але найцінніше, що є в цій кімнаті, це ти. Відчини усі вікна. Нехай промінь світла розфарбує стіни справжнім. Нехай нескінченні з неба змиє зайві фарби зі стін. Нехай вітер віднесе всі непотрібні речі та образи, тому що справжнє прекрасне, майбутнє прекрасне. Ось бачите, ну хіба ось це все не дивно? Все ж
Ну, було тут відомо якесь. Тобі мама хіба не розповідала? Розповідала. Ну, і? Я обіцяла мамі, що нікого. Ні. Тепер вже точно розказуй. Та там нічого особливого. Ну, коротше, при розстрілі ні алкоголю, ні наркотиків. Ознак насильства теж не виявлено. Якого насильства? У сенсі, що їх ти зіштовхнув? Саме так. Немає. Ні в школі проблем, ні взагалі ніде. Ні з ким не сварилася, ти з батьками сидів. Який вислов? Самогубство за незасовних обставин. Знаєте, я передав чотувалися. Виявляється, таких випадків зараз багато. Соцмережі... Групи смерті чи що? Фігня це! Чому? Я заходила туди. Реально страшно. Там такі речі виставляють. Жах просто. Я теж заходила. Нічого жахливого. Дурість одна. Багато ви розумієте. Та що тут розумієте? Тоді, хто хоче померти, і близько туди не підійде. І ще закриті групи. Туди тільки після випробувань приймають. Там люди дають обіцянку себе вбити. А тим, хто не випробує. Сказала ж тобі, ніхто її не скидав. І не була вона ні в яких цих групах. Її ком перевірили. І всі сторінки в соцмережі. Та б одні селфі кошенята. Тоді чому вона це зробила? Я знаю, чому вона це зробила. Почалася булімія. Постійне відчуття голоду. Я весь час хотіла їсти, тож кожного разу мені доводилося бігти до туалету, аби вчасно виблювати це. Але нічого не допомагало. Одного разу, коли я зайшла до класу у новій куртці, здерли її з мене, кинули на землю і почали топтати ногами, насміхаючись, немов куртка із секонд-хенду. Найбільше в світі мені хотілося бути як усі, щоб зі мною просто привіталися, просто почути привіт, як справи, що нового. І не чекати після цього знущань. Я ненавиджу себе. І всі ви ненавидите мене. Ви думаєте, я мріяла стати телеведучою? Насправді, я б хотіла бути вчителькою, як Валентина Петрівна. Але мама думала інакше. Я маю стати зіркою, маю отримати золоту медаль. І все для того, щоб відповідати ідеалу, чужому ідеалу. Мамо, люба моя мама, пробач, що залишаю тебе, але так треба. Якби ти тільки зрозуміла мене, тоді, можливо, все було б інакше. Пробач, що не виправдала твоїх сподівань. Я все ж мріяла про інше майбутнє.
яка це турбота. Коли мені не давали зітхнути, але вимагали самостійності. Коли обов'язковим є звід своїх справ, думках, а спроба вийти з-під контролю сприймається як смертельна образа. Звичайно, після такого побіжиш світ за очі. І я побіг. Я завжди зі всім справлялася сама. Але мені нав'язувало допомогу. А потім вважали, що я зобов'язана віддячити. Від мене завжди вимагали те, чого я не могла дати. Я не музикант, не балерина, не співачка, не танцівниця. Я вмію співчувати і плакати, сміятись і радіти життю. Я пробачала чужі недолі, не звертала уваги на чужі помилки, але мені нічого не пробачалося. Будь-яка дрібниця з мого боку вважалася злочином. А я втомилася. Я не сонце в небі, щоб світити всім, зігрівати всіх, тішити, любити. Так, зовні я завжди на позитиві. Я усміхалась людям, адже вони не винні в моїх проблемах. Тільки в душу ніхто ніколи не заглядав. Це нікому не потрібно. Куди цікавіше говорити про себе? І я слухала. Завжди. Але хоча б раз можна було послухати мене. Не можна. Я звикла до образ і скандалів. Я звикла розбиратися в чужих життєвих ситуаціях. Я звикла до чужої зради. Але мене зрадили всі. Всі, кому я довіряла. Я була найкращим другом. Підставляла плече, вислуховувала. Я хотіла бути егоїсткою, щоб мій вогонь горів для мене. Проте я горіла для інших. Я вірила людям. А тепер перегорів. Так, я слабка, тому й таблетки поруч. Я втомилася. Втомилася вірити і боротися. Втомилася від того, що завжди мене використовують. Можливо, там відпочину від бруду цього світу. Де я чомусь усім винна і зобов'язана. Вдячність мені – це щось нереальне. А образи і докори – норм. Скоро ніхто не зможе лізти мені в душу, щоб потоптатись там і наплювати. Більше ніхто не зможе спричинити мені біль. Ніхто.
ніколи не прикрасить твого обличчя. У тебе може виникнути хибна думка, що разом це зробити простіше. Так, начебто просто взятися за руки, вилізти на підвіконня і скочити вниз. А поки ти летиш, твоє серце заходиться під шапку. Заходиться так, що рветься на шматки. Ти думаєш, що смерть – це легенький поштовх і яскраве світло? Ні, це болючий удар в землю, від якого ламаються кістки. У тебе, мабуть, є до мене питання. Звідки я про це все знаю? Хто мені про це все розповів? Та ніхто! Ніхто! Я сама все це пережила! Я сама про все це дізналася! Пам'ятай, що у виборі між завтра і ніколи тільки майбутнє достойне твого захоплення. Живи майбутнє! Не перетворюй себе на минуле. Здавалося, що найстрашніше вже позаду. Він вижив, захищаючи Донецький аеропорт у найзапекліших боях. Але згодом його вбили на околицях аеропорту. Я ніколи не відпустила б його на війну знову! Ми гуляли, ми кашкетували. Я була його копією. Я його навіть за ногу тримала, щоб він не пішов. Не допомогло. Мало хто знає,
ще раз. Якби я знала, що це останнім разом, сказала б, що люблю тебе. І ми зі сміху ділилися б нашими улюбленими спогадами. Якби я знала, що це останнім разом, плакала, тому що хотіла б провести більше часу з тобою. Тільки я знала, що це останнє. Воно буває ширим, ніжним, воно не стає.